Експозицію речей радянської епохи зібрав у своїй квартирі одесит, журналіст за професією. Свою колекцію він назвав «Музей Совка», а цими днями спеціально до свят влаштував тематичні екскурсії. Чим дивує, розкажуть наші кореспонденти. Новорічні свята у квартирі нібито партійного працівника. На столі раритетна горілка, поруч ялинка з прикрасами. Усі предмети в цій кімнаті ще радянської епохи, навіть шпалери з меблями. Власник колекції Дмитро Бакаєв збирає експонати на інтернет-аукціонах та так званих блошиних ринках. Найдорожча знахідка – самовар у вигляді супутника 60-х років минулого століття. Жена не слышит, 6700. Он в рабочем состоянии, но на краник, чтобы текла вода, надо брать плоскогубцы и все равно, как и телевизор, включать, переворачивать. Ідея створення совкового музею у Дмитра з'явилася 3 роки тому. Розповідає, був шокований тим, що у суспільстві зростає кількість людей, які досі ностальгують за радянським минулим. Тому за допомогою своєрідної машини часу намагається розвінчати пострадянські міфи. Якщо вони поняття не мають, що це таке, кажуть, як ви добре жили, які ви дружні були, як ви заїдали колбасу по 2,20 пломбиром. И я подумал, что надо людям какой-то отрезвитель для того, чтобы сюда приходили. Я им рассказывал, показывал, как это было. Колекціонер показує, дефіцит у радянські часи – це не лише відеомагнітофон, якісна їжа чи пригодницькі романи. Бувало, що навіть ось за таким туалетним папіром люди вистоювали багатогодинні черги. А це, наприклад, дуже розповсюджена у 80-ті іграшка «Веселий клоун». У нього таке зверське вираження «неприятне лице». Діти її жутко боялись. Навіть зараз у взрослому. В возрасті, спомінаю її, вони сотрагаються. Валентина, дружина Дмитра, всіляко підтримує чоловіка та допомагає йому зберігати колекцію. Прекрасно то, що кожна річ, будь-яка, яку він бере в руки, у кожного є своя історія. Ось це дуже важливо. Якщо він бере в руки музикальну шкатулку, він може за неї розказати. Бере спичечний коробок, і оттуда з'являється історія. За канонами жанру за новорічним столом з'являється Дід Мороз. Власник колекції каже, проводитиме нові екскурсії на інші свята. Є в нього, наприклад, експонати, які будуть цікаві відвідувачам на 8 березня. Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.